Лайвка Покровський напрямок. Триває бій за важливу позицію, ось цю систему окопів. На точку висувається Бредлі з групою. Завчасно ставляться дими для прикриття висадки. Противник починає обстрілювати нашу машину. Бредлі заїжджає на точку. Прикриває висадку із гармати, викошує сусідню посадку. Далі висадка групи. Бійці займають позицію в укритті. Далі міномет та скиди відпрацьовують по бліндажах противника. Третій. Двоє позаду його прикривають. Для контролю ще раз закидують дим. Всередині бліндажа починає горіти, руху немає, противник знищений. Задача була виконана, а значить ми продовжуємо зберігати контроль над важливою позицією. Беги! Машину, Валера, машину тормози! Digital. Digital.